Вітання вам, студії та нашим глядачам. Зараз ми перебуваємо на набережній Тернопільського ставу, куди часто приходять тернополяни та гості міста, щоб помилуватися його красою. Та не просто помилуватися, а ще й покататися на одному із трьох теплоходів, які курсують озером. І саме на одному із них і відбувалися зйомки кліпу у рамках проєкту до 30-ї річниці Незалежності України за участю тернопільського гурту «Ті, що падають вгору». Як розповіла керівниця проєкту, продюсерка тернопільської філії «Суспільного» Зоряна Биндас, локацію для зйомок обрали не випадково, адже саме Тернопільський став є візитівкою нашого міста. Також ретельно обирали час доби для того, щоб світло було максимально м'яким. Тому фактично весь знімальний процес відбувався на заході сонця. Щодо самого гурту, «Ті, що падають вгору», гурт заснований у 1996 році. Тоді двоє музикантів Андрій Федишин та Олександр Дударчук випадково познайомилися із Ольгою Чірковою, яка згодом і стала солісткою гурту. Назва «Ті, що падають вгору» з'явилася через 2 роки. А перший дебютний альбом «Та, що танцює з вітром» вийшов у 2001 році. Усе через те, що гурт завжди був проєктом вихідного дня. Він часто змінював свій склад, робив творчі паузи, але незмінним ось уже протягом багатьох років залишається ліричність та ніжність, притаманні їхнім композиціям. «Ми просто ділимося своїм внутрішнім світом», – розповідають самі про себе учасники гурту. І доказ цьому – кліп «Душа в душу», який далі на ваших екранах.